Нічна гонитва із перестрілкою, що з приводу резонансного випадку, говорять патрульним. Дочекалися виконання обіцянок у мерії, зробили перший крок до впровадження електронних квитків у транспорті. 10 мільйонів гривень на проекти і ще 100 тисяч на інформаційну кампанію про громадський бюджет. Про дифтерію, чи мають вакцини наші медичні заклади та чи мають бажання щепитися городяни. Мощі первородних апостолів Петра і Павла привезли до нашого міста. Головне за добу презентуємо далі. Вітаю, ви дивитесь щоденник «Наш час» і ми розпочинаємо. Спершу про нічну гонитву із перестрілкою. Вчора інтернет вибухнув повідомленням про переслідування патрульними автомобіля, під час якого розпочалась стрілянина. За даними міських видань, патрульні поліціянти вистрілили 27 разів, але злодії зникли. Вчора правоохоронці обмежились коментарем про проведення розшукових заходів. Ну а сьогодні оприлюднили власну версію подій. За тим, що повідомляють, маємо в ніч з 30 на 31 липня в правобережній частині міста екіпаж патрульної поліції зупиняв транспортний засіб, який порушував правила дорожнього руху. Водій мікроавтобусу ігнорував вимогу поліцейських та продовжував рух на великій швидкості. Виїхавши за межі міста, особи, що перебували у транспортному засобі, відкрили вогонь по службовому автомобілю патрульних поліцейських. Подробиці далі. Нашим патрульним екіпажем було помічено транспортний засіб типу бус білого кольору марки «Мерседес», який рухався по вулиці Лейтенанта Дніпрова з порушенням правил дорожнього руху, а саме не включав відповідний показчик повороту. Патрульні було прийнято рішення зупинити даний транспортний засіб, на що він не відреагував, водій даної машини, а продовжив рух в напрямку села Садки. Патрульним нічого не залишалося, як розпочати переслідування. Ось за селом Садки, точніше за селом Кам'яні Потоки, з боку даного автомобіля, по патрульному автомобілю, було здійснено декілька, скажімо, таких підозрілих рухів, там схожі на стрільбу. Зараз цим займається слідчий, я це не можу коментувати. Патрульні, в свою чергу, були змушені вжити відповідних заходів, тобто застосування вогнепальної зброї у відповідь. Після цього даний транспортний засіб не зупинився, він продовжив свій рух, і його було зупинено в лісосмузі аж за селом Млинки, це Кіргорадська область. Наразі тривають пошуки зловмисників. Патрульні були на транспортному засобі марки Toyota Prius. Зловмисники ж були на транспортному засобі, який має значно вищий кліренс, і лісовими дорогами їм було трошки простіше. Тобто, коли ми йшли ще селами, йшли міськими дорогами, то ми могли триматись на рівні. А от уже в лісистій місцевості переслідування трошечки, скажімо, вони змогли відірватися. Це дало їм тих пару, скажімо, не знаю, навіть не хвилин, там, до хвилини часу, щоб зникнути в лісосмузі. Всі наявні докази, всі наявні матеріали передано слідчим, далі вже, скажімо, компетенція їхня. І вже від сьогодні кременчуцькі нацгвардійці патрулюватимуть вулиці Кременчука у складі окремих самостійних патрулів. Раніше на варті громадського порядку військові несли службу разом з поліціянтами. Перший інструктаж нацгвардійців провели сьогодні просто неба на площі Перемоги. З 2014 року Національна гвардія, згідно закону України про Національну гвардію, виконувала службу з охорони громадського та публічного порядку 4 рази на тиждень спільно з працівниками Національної поліції та патрульної поліції. 6 годин з моменту заступання наряду на маршрут патрулювання. Це трошки ускладнювало нам виконувати службу, тому що десь працівників поліції, у них свої завдання виконувати, і наряди бувало залишалися, бо ми по 6 чоловік пускали на маршрути патрулювання. Зараз є доручення міністра внутрішніх справ і військовослужбовці, тобто мають право як спільно з Національною поліцією, з патрульною поліцією самостійно виконувати службу з охорони громадського порядку та публічного на території міста Кременчука. І тепер ми будемо виконувати не 4 рази на тиждень, а відповідно до доручення міністра внутрішніх справ 5 разів на тиждень по 6 годин на добу. Сьогодні заступає на службу з охорони громадського порядку і публічного. Це 15 піших патрулів, 2 піших патруля зі службовими собаками та 3 автопатруля на службовому транспорті. То я думаю, що завтра, післязавтра вже з'явиться форма, з'являться велопатрулі, спільні представники патрульної поліції та національної гвардії. Патрульних 26 чоловік задіяні на автопатрулі
і 5 чоловік на велопатрулі. Служено ними, цими хлопцями, дівчатами, 475 викликів, 475 звернень громадян, на які вони прибули, кожного вислухали, постарались допомогти. І найголовніше – це врятовано 2 людських життя. Це чоловік, якому стало зле, коли він займався спортом, і це дівчинка також, яка отримала певні поранення. Вони все зробили фахово, правильно. Слава Україні! Слава! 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 Наш випуск триває до інших тем. Контролер на контролері і контролером поганяє. Це сьогодні у мерії обговорювали цілу низку регуляторних актів. За тими місцевими ініціативами – суцільні покращення. Найбільш обговорюване – електронний квиток, аби знати, скільки ж реально пасажирів проходять через маршрути. І врешті виконати передвиборчі обіцянки. Окрім так званого автоматизованого обліку оплати проїзду у транспорті, переписали посадовці і документ про так званий самоврядний контроль, за яким наші владники будуть контролювати та актувати нецільове використання земель комунальної власності. Про райдужні перспективи щодо перевірок і впровадження електронних квитків чи то пак карток карманчужан – докладніше далі. До міського транспорту без готівки. Звільнити водіїв та кондукторів від обігу живих грошей врешті надумали у мерії. Історія з впровадженням електронного квитка не нова. І на вустах владників чи не кожні вибори. І, мабуть, перед черговими обіцянку зробити приїзд безготівковим вирішили виконати. Спершу проекспериментують на тролейбусах. З 1.01.2020 на електротранспорті і з 1.01.2021 на для всіх одиниць пасажирського автомобільного транспорту, незалежно від форм власності. Ідея супер, а ось із її виконанням поки зрозуміло мало що. На більшість питань чиновники відповідають, конкретика буде, коли буде проведено конкурс між фірмами, що здатні обладнати міський транспорт системами безготівкового обліку. Мова про так звані валідатори – пристрої, які надалі і будуть обілечувати містян. Є різні варіанти впровадження даної системи. Вхід не через передні двері, там де є один валідатор, а вихід через дві. Середній і задній, відповідно. В кондукторів є мобільний валідатор. І, напевно, що перший період, на перші півроку, коли громадяни будуть ознайомлюватися, валідатор буде іменно в кондуктора, який буде як і розповідати людям про систему, так і видавати картки, так і продавати білети. Ціна питання чи маленька? Є від 500 доларів до 1500 доларів. Тобто, смотрите, перевозчик должен будет сам установить эти валидаторы. Купить? Ні. Купить. Підприємство, яке залучиться на конкурсну основу. Як вся та ініціатива відіб'ється на вартості приїзду, нині невідомо. Посадовці говорять, варіантів може бути безліч. Порахувати немає можливості, тому що ми не бачимо конкурсної заявки, відповідно до якої ми будемо бачити вартість валідатора, затрати, які він пропонує, і як він пропонує їх повертати. Ми були в Литві і знайомилися, як у них це було. То компанія, яка ставила оці валідатори, вона ставила їх фактично на безоплатній основі, але вони там закладали, наприклад, там 1 копійку з в тарифі, да, там 1 копійка, і фактично вони беруть за послугу і надається в оренду це майно, ці валідатори. Тож вже від 2020 року розпочнуть впроваджувати систему у тролейбусах. Тоді для пільговиків посвідчення мають канути у забуття, а їм на зміну прийдуть соціальні картки. Ми в технічних умовах будемо прописувати обов'язково, щоб вони були, була змога саме і карточка кременчужанина, як ви кажете, була змога у власників даної карточки сплачувати проїзд. Тобто я з посвідченням більше не поїду? Чому? Ви маєте право отримати безкоштовно дану карточку для проїзду в громадському транспорті. Забула я карточку, я можу приїхати по посвідченню? Запрошую. Якщо ви забули карточку. На сьогоднішній день пільговиків 68 тисяч. Такі проблеми всім їм видати. Не я готовий. Це буде підприємство. Без безкоштовно ніхто їздити не буде, тільки по карточці.
Це щодо пільговиків нашого міста. А ось що робити із пільговиками, які за законом мають право безкоштовного приїзду, але укрменчуці постійно не мешкають, на це питання однозначної відповіді поки немає. Якщо приписка, ми відшкодовуємо за власного. А якщо він приписаний піщаним, то сільська рада повинна за нього відшкодовувати. Вона повинна купляти ціну, купувати куди або замовляти. На перших етапах впровадження системи електронного обігу планують залишити і можливість готівкового розрахунку. І якщо із комунальним транспортом все більш-менш зрозуміло, то ось приватні перевізники від ідеї не у захваті. Для них виникає низка запитань, зокрема, за чий рахунок бенкет і на чиї рахунки першочергово піде плата за проїзд. Вони ще проплатили гроші. Гроші впали комусь на счет. Не перевізнику. А комусь? А перевізнику треба машину заправити, отремонтувати. А коли гроші вернуться, то ми хочу не там не сработала система денег, не получил, а перевозчику надо деньги каждый день на заправку, на обслуживание. А он скажет, ты садись, потому что ты не можешь оплатить. У меня валидатор. У будь-якому випадку сам проект регуляторного акту погодили більшістю голосів. З присутніх двоє утримались, і тепер документ вирушає на подальше погодження. На затвердження відправляється і ще один регуляторний акт – вже про самоврядний контроль за використанням земель комунальної власності. В старому положенні було покладено на наше управління. У нас утворилися нові управління – управління по контролю за станом благоустрою, управління екології наше, адміністрації. Положення торкається використання та охорони земель, наголошую, це і забруднення земель, це і зняття ґрунтового покриву, це використання земельних ділянок не за цільовим призначенням, це самовільне заняття земельних ділянок. Приписи, протоколи, штрафи, подальше направлення справ до прокуратури чи суду – то залишається повноваженнями державних інспекторів. Кременчуцькі ж посадовці стануть такими собі перевіряльниками першого етапу і підказувачами, на кого слід направити погляд Держінспекції. Акт обстеження – це буде перший документ, який буде давати можливість позиватись виконкому до суду. Правильно? Так. Просто державний контроль здійснюється на всіх землях, на всіх видах власності – державна, приватна і комунальна. Ми здійснюємо контроль виключно на комунальних землях, але ніщо нам не заважає в процесі нашої діяльності виявляти такі факти і далі направляти до державного інспектора. Початковим документом буде акт, тільки вже не перевірки земельної ділянки, а її обстеження. Фіналом для порушників може бути вилучення земельної ділянки з власності. Звертається інспектор до міської ради з матеріалами, щоб міська рада прийняла рішення про, про використання цієї ділянки не за цільовим призначенням і її витребування. Тоді далі дійсно матеріали направляються в суд. Ну такого ще, такої процедури у нас не було. Один із членів регуляторної комісії побачив у тому самоврядному контролі додаткові важелі тиску на невгодних. Є державний, який перевіряється, власне чинне законодавство. Є відділ благоустрою, який подає. Є Сергій Олександрович, подали заявки, а далі ті, хто має право контролювати. Зараз виходить, якщо ми зараз приймаємо, то даємо погодження на це рішення. Виходить, що ми зараз будемо писати. Тобто ми отримуємо функцію. Тобто ісполком отримує функцію. І погнали заганяти, кого захотіли. Тобто кого угодно можна тепер загнати. Посадовці запевнили, вони не такі і тиснути не будуть. І погодили документ на подальше затвердження. Разом із правилами розміщення тимчасових споруд, які не входять до комплексної схеми. Документом передбачено. Продовжуємо до травня місяця 2020 року. Та доповнюємо 11 споруд до комплексної схеми тимчасово. На тому завзяття владників не завершилось, і вони вирішили йти далі. Нині виносять на обговорення нові правила благоустрою міста. Порядок утримання територій, порядок утримання будівель і споруд, порядок утримання фасадів, порядок прибирання – все це буде прописано. Тож, що прибирати, кому косити і як фарбувати у Кременчуці – прописали по-новому, і з документом можна ознайомитися на сайті мерії
Посадовці чекають на пропозиції. І знову скарга, і знову з вулиці Соборної, 3. Нагадаємо, там вже не один раз перехрещувалися інтереси мешканців і бізнесменів, чиї офіси мають своїм заднім двором невеличкий двір тамтешніх городян. Ну а тепер, схоже, сама місцева мешканка з огляду на чи то уседозволеність, чи то на незнання законів, стала об'єктом обурення своїх же сусідів. Точніше, не вона сама, а її новітня ідея – прибудувати у і без того маленькому дворику такий собі критий паркінг для авто. Відтак розбиратися, що ж то таке благоустрій взагалі і яке визначення того поняття у нашому славному місті, зібралися сьогодні на скандальній місцині кілька представників громади, представниця ЖРБС і депутатка Оксана Піддубна. Остання запевнила, дозволів дійсно немає. Що це благоустрій? Дивне поняття нашого мера благоустрію – півдвору закатати в бетон. Я цього не розумію, але якось вчора не порозумів з ним. Ти так розумієш, що мер бачив, що тут відбувається будівництво, назвав це благоустрій. Це благоустрій. Можна побудувати одноповерхівку, будувати це благоустрій. Тут будуть гаражі? Каже, ні, ніякому разі гаражів не буде. Ну, я так дивлюсь, територія явно для стоянки або трьох автомобілів, або двох повноцінних гаражів. Тобто він знає, що буде, але не сказав, що. Запитали, це гаражі, він ні, не гаражі. Казав, він... це благоустрій. Що ж до так званого благоустрою, то виходить, комусь одному він таки буде у вигляді паркінгу, а іншим доведеться пожертвувати своїм. Усну відповідь я отримала, що дозволів станом на сьогоднішній день немає, ніхто про них не чув. Ну, а далі пропоную мешканцям піти до виконкому на найближче засідання в зв'язку з тим, що чекати відповіді там впродовж 10 днів часу немає. Ну і завершилася зустріч підписанням листа до мера міста, гендиректора ЖРБС та власної сусідки, що бажає звести тримісний паркінг. У листі категоричний протест проти внесення так званих невід'ємних поліпшень на прибудинковій території будинку номер 3 по вулиці Соборній. Що переважить закон, прохання чотирьох осіб чи палке бажання паркінгу, побачимо вже згодом. Ну і про інше. Вчора в останній путь провели чоловіка, який загинув унаслідок ураження електричним струмом на одному з найбільших і найпотужніших заводів нашого міста. Євгенові було 51 рік. У нього залишилася зовсім маленька донечка, мама якої не може наразі не опікуватися, бо перебуває у місцях позбавлення волі. Дівчинка в інтернаті, тепер в неї немає і батька. Про це розповіли нам друзі загиблого Євгена, які зателефонували до редакції з гірким обуренням. Мовляв, деякі ЗМІ вже зробили винуватцем у трагедії на заводі самого загиблого. Далі прямою мовою. В общем, я знаю чоловіка, його зовут Женя, йому 51 год. Він працював електриком на заводі. Вот недавно, 4 дня назад, його вбило на производстве током. Мы неоднократно встречались, он очень много жаловался на то, что все оборудование старое, устаревшее. Начальство ничего не делает, все оголенное, все оголенные провода. То есть он говорит, надо починить, надо сделать, дайте мне материал. Но ему говорят, не лезь не в свои дела, иди работай. А сейчас, когда его вот погиб, все пытаются переложить на его плечи. То есть виноват он. Ну вот у меня есть вообще сведения, что все это снималось на телефон сотрудниками вагонного завода. Где эта запись сейчас, я не знаю. Знаю, что у него, когда его везли в больницу, в это время у него исчез с бутылки, там, где он переодевался, паспорт и деньги. Вот такие вот дела. Мне просто обидно на то, что человек работал всю жизнь, и здесь сделали его виноватым, будто бы он нарушил технику безопасности. Ну, ребята, сделайте условия, чтобы люди не нарушали. Не оборудование прошлого века, оно ж 300 лет не может держаться. Его ж надо менять. Це наш час, ідемо далі. Нагадаємо, віднедавна у поле зору наших журналістів потрапив ще один нереально довгий судовий процес. Майже 4 роки за ґратами полтавського СІЗО тримають трьох наших земляків – кременчужан.
Їм інкримінують розбій, проте самі чоловіки твердять, вони стали звичайними жертвами свавілля правоохоронців, а прокуратура лише намагається прикривати своїх колег. Нашим журналістам це вельми нагадує досі безрезультатний 5-річний суд у Гадячі. Тож, як можна шити справу білими нитками, спробуємо розібратись ще й на прикладі справи трійки громадян кременчужан, тепер вже на прикладі Миргородського судилища. Нагадаємо, за версією Кременчуцької, а нині прокуратури обласної, троє дорослих чоловіків, серед яких два рідні брати Олександр і Володимир Калініченки та їхній товариш Володимир Бутенко. Наприкінці зими та початку весни року 2016-го буцімто вчинили три розбійні напади на території села Недогарки. Натомість самі обвинувачені від самого свого затримання і до сьогодні свою причетність до тих злочинів категорично заперечують. І свою невинуватість намагаються довести вже у третьому за рахунком Миргородському районному суді. Що, власне, планували робити і сьогодні, але ж так і не судилося. Втім, про це згодом. Саме ж засідання розпочалось із виклику до судової зали працівників швидкої допомоги. Одному із обвинувачених, якому, як сам говорить, час від часу дається в знаки, но дуже тісне знайомство з міліціянтами під час свого затримання. Мене побили сильно. Тут, скільки я знаходжуся в СІЗО, от стільки звертаюся до врачам. Постійно у мене голова болить, у мене є справка з лікарні, що дійсно було сотрясення мозку, був забій і так далі. І зараз ведеться слідство над цим, державне бюро розслідування веде зараз слідство. Опісля приведення чоловіка до тями медпрацівниками Миргородська суддівська колегія взялась розпочинати засідання, на якому були всі шанси, аби розпочались судові дебати між сторонами процесу. Однак те пригальмувала раптова заміна на прокурорській лаві. Основний прокурор, який перебував, підтримав державне обвинувачення, зараз знаходиться на лікарняному протягом вже більше тижня. Виникла така необхідність про винесення відповідної постанови і зміни ходу прокурора даного провадження. А відтак у сторони захисту та самих підсудних виникло до нового прокурора цілком логічне запитання. А ви з ділом ознайомлені? Буде відповідне клопотання про ознайомлення з матеріалами в подальшому. Тобто на даний момент ви не ознайомлені? Не ознайомлені. Абсолютне неорієнтування у матеріалах справи, незнання жодних обставин та навіть ризиків, на які вказував його попередник, все те аж ніяк не вплинуло на новоспеченого прокурора у справі, аби таки звернутися до суду зі своїм усним проханням. Виникає необхідність клопотання про продовження строків запобіжного заходу відносно Калініченка, Бутенка та Калініченка, а саме тримання під вартою. Тому, ваша честь, прошу розглянути клопотання. Забажавши продовжити життя у неволі ще на 60 діб, трійки людей, яких же сам прокурор вперше побачив на власні очі, від служителя закону прозвучало ще одне прохання – взяти паузу у судовому розгляді, аби він мав час на ознайомлення зі справою. Все те, як розумієте, викликало неабиякий шквал обурення у обвинувачених та їх захисників. Снішко, адвокат, говорив на тому суді, що ми затягуємо суди. Так, хто ж затягує суди? А я вам скажу, хто? Прокуратура. Всі 4 роки затягують суди. То прокурора міняють, то не предоставляють свідетелів. У мене виникає питання, а яким же чином прокурор, якщо він не знає матеріали справи, може заявляти клопотання про продовження терміну тримання, в тому числі моєму підзахисному? Не знаючи матеріалів справи, значить його клопотання є абсолютно формальним, яке не обґрунтовується жодними доказами. Вислухавши сторони процесу, миргородські представники Феміди буквально за якісь лічені хвилини дійшли до висновку – прокурора краще слухати, навіть якщо той жодним чином не аргументує своєї позиції. А відтак, звісно ж, вчергове продовжила життя у неволі трьох кременчужан ще на 2 місяці, по чому і взяли паузу у засіданні до 10 вересня. Відзначимо, подібні виступи прокурора та поведінка суду, звісно, не могли не викликати у нас аналогію із тим, що відбувається вже 5 років в іншій кримінальній справі, де на лаві підсудних, без жодних реальних і ґрунтовних доказів, також перебувають кременчужани, серед яких і директор телекомпанії «Візит» Олександр Мельник. Що у справі Миргородській, що у Гадяцькій, неозброєним оком бачимо лише сліпу покірність Феміди перед представниками прокуратури. І чи можливо говорити бодай про якусь принциповість та безпристрасність судів, принаймні у Полтавській області? На жаль, але певно, що ні.
10 мільйонів гривень на проекти і ще 100 тисяч на інформаційну кампанію. Саме стільки коштів прохають у депутатів спрямувати на громадський бюджет 2019. Стартувати конкурс ідей мешканців має вже у вересні. Які зміни до цільової програми затвердила робоча група? Та скільки всього проєктів сподіваються втілити за 10 мільйонів, слухала наша знімальна група. Охочих віддати свій голос за певний проект фотографуватимуть. Насамперед мова про людей, які голосують у контакт-центрах. Якщо минулоріч лише сканували паспорт людини, то цьогоріч ідентифікацію прагнуть посилити. Навіть на камери коштів не шкодуватимуть. 100 тисяч виділити на інформаційну кампанію. Ми писали 30 тисяч на сайт, але цього року сайт вже оплачений з коштів міського бюджету. Сюди ми можемо цього року закласти камери для контакт-центрів. Водночас раптом пізніше виявлять помилку у оформленні бланку, чи скан паспорту виявиться некоректним, голос можуть зняти. І як у такому випадку пересічному мешканцю впевнитися, що його думку точно врахують, залишилося незрозумілим. Якщо заповняють поля сотрудник, чоловічий фактор. І якщо тоді... У людини немає доступу до цього, але можливо, коли... Оператор буде показувати, що він там відсканував, я не знаю. Власне, і перелік способів проголосувати цьогоріч, схоже, зменшиться. Невтішну звістку отримали від банкірів. Прислали письмо з Приватбанку, що вони цього року виключають голосування через термінали. Вони закривають цей проєкт через термінали Приватбанку. Вони робили це безкоштовно, їм вже не хочеться це робити безкоштовно. Нам написали з Social Boost, це програма, яка робить цей сайт, сказали, що ми пропонуємо робити всім партнерам, тобто більше 70 міст, зробити листа на Приватбанк, щоб вони не закривали цей проект. Як зазначають на комісії, через термінали голосувала левова частка мешканців. А ось перерозподіляти залишкові кошти робоча група самостійно таки не буде. Усі невитрачені фінанси повертатимуться у міський бюджет. Можновладці на цій темі вже, що називається, собаку з'їли. Перевищення повноважень тягне за собою певну відповідальність. Де приходять певні органи і задають потім питання. Ви перевищили свої повноваження. Загалом за 10 мільйонів гривень сподіваються реалізувати 20 проєктів. Їх традиційно розділили на групи. У нас 2 мільйони на великі проєкти, 4 мільйони 400 малі, 2 мільйони комунальні, 800 тисяч соціальні проєкти. Якщо раніше за проекти можна було проголосувати протягом місяця, цьогоріч робоча група пропонує відвести на це лише 15 днів. За планом, збір проектних пропозицій мають розпочати з 5 вересня. Про можливий спалах дифтерії останнім часом активно заговорили в нашій країні. Для таких вельми невтішних прогнозів є цілком реальні підстави. За даними Міністерства охорони здоров'я, сьогодні в Україні вкрай низький рівень вакцинації від дифтерії та правця. Вакциновано менше 70% дітей. Ще нижчий рівень охоплення щепленнями серед дорослих. А проте вакцинація – то єдиний шлях для порятунку від страшної хвороби, кажуть лікарі. В останній епідемії дифтерії була в Україні в 90-х роках минулого століття. Тоді хвороба забрала життя майже 700 українців. Про стан справ зі щепленнями у місті дізнавалася сьогодні Вікторія Загорулько. Чи мають вакцини наші медичні заклади та чи мають бажання щепитися городяни? Відповіді – далі. Висока температура, слабкість та біль у горлі. На початку, за симптоматикою, дифтерія вельми скидається на ангіну. От тільки фінал при дифтерії може бути куди трагічнішим. Учитывая то, что в дыхательном горле возникает воспалительный процесс, отек, пленки, в более тяжелых состояниях проход в дыхательное горло закрывается, так скажем, и человек умирает просто от удушья в более тяжелых случаях. Для того, чтобы больного спасти, время иногда идет на часы. Для порівняння, якщо від кору на тисячу хворих помирає одна людина, то при дифтерії із тисячі хворих померти може кожен десятий. Востаннє епідемію дифтерії Україна переживала у 90-х роках минулого століття. Тоді, за даними МОЗу, перехворіло близько 20 тисяч людей. 696 померло. Рост заболеваемости был и в Кременчуге, но без летальных случаев. Тогда у нас тоже около 150 человек тоже заболело по городу. Последний случай дифтерии зарегистрирован в городе Кременчуге в 2006 году.
Случаи бактерионосительства нетоксигенного штамма были зарегистрированы в 2015 году. И в 2010 году был зарегистрирован один случай носительства токсигенного и нетоксигенного штаммов. То есть это говорит о том, что есть циркуляция возбудителя и есть все предпосылки к инфицированию здорового населения. Цього року в Україні вже має місце один випадок дифтерії. Захворів підліток на Луганщині. Страшна дифтерійна паличка тим, що вона вельми стійка до довколишнього середовища. Збудник може жити до кількох тижнів, а за низької температури – і місяць. Один больной дифтерії може заразити як мінімум 5-7 чоловік, тому що легко реалізуємий механізм передачі воздушно-капельний. Проїхав в ліфті, проїхав в городському транспорті з кашлем, з розговором. Вполне може возбудитель попасть на предмети в течение від одного до трьох суток він сохраняється на предметах, і коли опять полетів, то може попасть в восприимчивий організм. Зробити організм несприйнятливим до збудника дифтерії можна одним єдиним способом – вакцинацією. За календарем щеплень профілактику захворювання розпочинають у другий місяць життя дитини. Потім у 4-6 місяців, півтора роки, 6 років та в 16. Дорослі ж мають щепитися кожні 10 років. Малому Іллі вже майже 4 місяці і вже зовсім скоро на нього очікує друге щеплення АКДП. Бо його мама впевнена, що без вакцинації ніяк. Хоча й визнає, ситуації бувають різні. І не завжди виходить щепити дитину вчасно. З другою донькою в мене були деякі проблеми зі здоров'ям, тому я не прививала її зразу. Я писала відказні. А з третьою дитиною, якби я бачила, що все добре, дитина розвивається як потрібно, тому без проблем ми прививаємо. Дивитись, там яка вакцина, там, що колять дитині? Там. Ні, тільки завжди питаю, хто виробник. АКДС зробили? Першу зробили, другу скоро маємо робити. Перенесли як? Як перенесли? Трошки температура була, ножка трохи напуха. Я до цього була готова, я знала, що це буде. Щоб щось там таке дуже страшне, ні. Просто треба терпіння. Дитячі лікарі запевняють, боятися полівакцини АКДП, яка дасть дитині імунітет не тільки проти дифтерії, а ще й проти коклюшу та правцю, не варто. Щеплять кременчуцьку дітвору вакциною індійського виробництва. Кожна вакцина оснащена отаким температурним індикатором. Фіолетове коло і світліший квадрат. Якщо квадрат набуває кольору кола або стає темніший за колір кола, така вакцина не придатна. Я хочу запевнити всіх містян, питання вакцинації надто жорстко контролюється, я не побоюся цього слова, жорстко. І зберігання вакцини, і введення вакцини, і реакції на вакцину. Тому вони можуть за це не турбуватися. Але якщо є вже, знаєте, такі надто мами, які турбуються, чи тата, чи начиталися там, деколи не так водять, будь ласка, звертайтеся, прийшли в маніпуляційний кабінет щеплень, попросіть медичну сестру дати сертифікат, показати вакцину, показати термін придатності. Справи з вакцинацією кременчуцької дітвори сьогодні вельми втішні. За півроку щепили вже майже половину дітей, і тут, як то кажуть, не було б щастя, як нещастя допомогло. Змінилося ставлення батьків до вакцинації як такої після того, як країну охопила кір. Якщо порівняти дані і трьохрічної, і навіть дворічної давнини, то, звичайно, покращується. Тому що коли в Україні з'явився кір, коли почалися смертельні випадки, коли почалися там закривати в багатьох містах і селах там Західної України, Одещини, школи, дитячі садочки саме через кір, то появився якийсь острах, ми вже побачили, наскільки ця хвороба небезпечна. Я маю на увазі, ми це всі, і медики, і освітяни, і батьки. І, звичайно, люди зараз щеплюються значно краще, ніж був навіть рік тому. А от доросле населення геть не поспішає захищатися від небезпечного збудника. Відсоток щеплених від дифтерії городян сьогодні бажає кращого, каже міський епідеміолог. Не могу сказать, что уровень иммунизации и активно проводится иммунизация населения города. План профилактических прививок на сегодняшний день именно взрослого населения составляет 20%. То есть 20% людей от запланированных, они пришли в поликлинику и
провели вот профилактическую прививку против дифтерии столбняка. А от в амбулаторії сімейної медицини номер 10 сьогодні вельми задоволені своїми показниками. Тут, каже завідувачка, за півроку вже щепили 50% тих, хто цього потребував. Більше того, зараз розпочався місячник вакцинації, тож готові щепити і позапланово. Було б лише у людей бажання. Є, відмовляються через те, що просто не хочуть вакцинуватись, немає часу, немає бажання. І є невелика кількість тих, хто цікавиться виробником вакцини. Не хочуть вакцинуватись індійською вакциною, хоча це зовсім невірно. З тих, що вакцинувались, побічної дії не було жодної. Вакцин на сьогодні у місті вдосталь, запевняють медики. Все, що потрібно людині, то звернутися до сімейного лікаря або ж відгукнутися на запрошення того. Щеплення в нас проводяться в усіх 12 амбулаторіях. Є кабінети щеплення, де пацієнт може після звернення до сімейного лікаря провести дану процедуру. Плани щеплення у нас складаються на початку року. Сімейні лікарі телефонують пацієнтам. Вакцинуватися чи ні, то, звісно, справа кожного. Зазначимо єдине, саме через велику прогалину у щепленнях, що мала місце кілька років тому, Україна сьогодні і опинилася перед загрозою епідемії дифтерії. Були такі періоди, це був 2013 рік, 2012 рік, 2014 рік частично, коли в державі реально не було вакцини. Когда иммунизировать людей было нечем. Более того, ее не было не только за государственные деньги, так скажем, в поликлиниках, ее не было даже в аптеке, то есть ее невозможно было просто реально купить. Поэтому и вот эти люди, которые попадали в план прививок в 2012, 2013, 2014 году, они выпали практически из иммунизации по причине отсутствия вакцины, то, конечно, они должны быть привиты сейчас, когда уже вакцины достаточно, и она в общем доступе, и, в общем-то, бесплатно для населения. Мощі первоверховних апостолів Петра і Павла привезли з Одеської єпархії до нашого міста на традиційну православну виставку-ярмарок. Як кременчужани зустрічали християнську святиню? У чому цінність цієї святої релікії та де до неї можна прикластися? Далі у сюжеті. Камені божені придоже зіжиці сі висогла уклад Господа висі здіві вочіся наші. Молитвами і співами священики з різних єпархій освячують мощі ікони апостолів Петра і Павла, які прибули до нашого міста для молитовного вшанування з Одеського Свято-Покровського чоловічого монастиря. Апостол Петр, він був свідчителем Христа, он был призван Иисусом Христом, одним из первых, он был рыбаком и стал одним из самых таких столпов православия. Апостол Павел, он в дальнейшем стал его учеником, как мы знаем, он был изначально язычником, он шел в Дамаск гнать христиан, его осенила слепота, он упал и он услышал голос неба, и он начал говорить: «Господи, кто ты?» А он говорит, голос неба ему говорит: «Я тот, кого ты меня гонишь». И он начал молиться, и он прозрел. И после этого он стал, наоборот, ревностным христианином, ревностным проповедником. Перед мощами Петра і Павла моляться здебільшого про справи, пов'язані з вірою, адже вони були учнями Христа і активними проповідниками християнства. За словами священнослужителів, навіть у наш час вони допомагають простому люду ставати більш праведним. Многі християни, ходячі в церковь, і они иной раз просят Господа, видят, что не получается сразу просимое, они начинают отчаиваться, начинают терять какую-то веру в Бога. А обращаясь к апостолам Петру и Павлу, мы, наоборот, укрепляем эту веру. Ну и также по их молитвам Господь подает просимое и здоровье, и благополучие наше и в семье, и в наших житейских нуждах. Молитви можна виконувати і до обох апостолів, і до кожного з них окремо. Вважається, до апостола Петра звертаються з проханням утвердитись в вірі, а до апостола Павла звертаються, аби отримати благословення і допомогу. Крім святих мощів, десятки храмів, церков і монастирів з усієї України привезли до Кременчука свої святині. Відтак радо діляться розповідями про них з усіма вірянами. У нас ще є ікона «Нечайна радость», теж чудотворна. Ікона, яка багато років і більше 300 років.
Конечно, она замироточила 21 сентября у нас. Она была чорная, а потім вона проявилась, стала ярко-ярко і замироточила. На території Свято-Троїцького храму на православну виставку ярмарок, крім ікон, зібрали також цілющі трави, церковні смаколики і духовну літературу. Як запевняють організатори ярмарку, частину грошей від його проведення направлять на благодійність. І наголошують, головне – духовне спілкування із священнослужителями з різних храмів і монастирів. Вони залишають свої приходи, монастирі, сім'я іноді. Оставляет и ездит по всей Украине. Если вы думаете, что тут только одна какая-то материальная выгода, вы глубоко ошибаетесь. Здесь выгода другая. Они хотят вот ту благодать, которую они ощущают, переживают у себя в храмах, монастырях, по местам. Вы знаете, вся Украина, раньше было вообще, за пределами Украины даже ездили. Принести нам и поделиться этим с нами. Тож відвідати виставку, поклонитися святим мощам і відвідати молебні можуть усі віряни. Триватиме виставка ярмарок на території Свято-Троїцького храму до 8 серпня. І наостанок нагадаю, завтра, 2 серпня, традиційно о 10-й у парку воїнів-інтернаціоналістів відбудеться урочистості до дня створення десантних військ. 89 років тому так звана крилата піхота здійснила першу висадку з літака. У програмі свята мітинг вшанування, покладання квітів, показові виступи юних десантників та солдатський привал із польовою кашею. Ну а вже у суботу, 3 серпня, не прогавте цікаве молодіжне свято, яке вже кілька років поспіль організовують для кременчужан члени громадської організації «На крилах надії». Свято має назву «Кремінь Холідей Фест», і його головною цікавинкою є обсипання сухими фарбами. Веселощі почнуться о 15-й у парку Придніпровському біля літньої сцени. Участь не за гроші, тож беріть гарний настрій і рушайте веселитися. Ну що ж, такою була крапка сьогоднішнього випуску. Більше новин вже в рамках щотижневика «День за днем». Не пропустіть, ну і, звісно, будьте щасливими та натхненними у нашому місті. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Прохолодне повітря затримається в Україні, у деяких областях дощитиме. 2 серпня на заході країни у Львові невелика ранкова хмарність вдень посилиться. Синоптики прогнозують дощ з грозою. Стовпчики термометрів зафіксують від 12 до 25 градусів тепла. Торгова марка «Гармонія» – твої гармонійні відчуття. Ряженка 4% та йогурт вишнево-черешневий полуничний або зі злаками від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. І про синоптичну ситуацію на півночі країни. У Києві від ранку небосхил заполонять хмари і не зникатимуть протягом усього дня. Але сонце визиратиме. Можливий короткочасний дощ. У столиці на термометрах від плюс 12 до плюс 22 градусів. Депозитний вклад «Кристальна сімка» до 19% річних у гривні. Вклад розміщується строком на 7 днів з подальшою автоматичною пролонгацією на аналогічний строк до 12 разів. Зберігайте та примножуйте свої заощадження разом з «Кристалбанком». Деталі за телефоном 740129. «Кристалбанк. Властивість зростати». Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі спостерігатимемо мінливу хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Повітря прогріється від плюс 17 до плюс 27 градусів. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. Щодо синоптичної картини на сході країни, у Харкові утримуватиметься хмарна з проясненнями і прохолодна погода, без опадів. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 12 до плюс 23 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, очікуємо на похмурий день. Сонце майже не визиратиме з-за хмар. Можливий дрібний дощ. На термометрах від 12 до 23 градусів вище нуля.
Відчуй справжній смак літа. Скуштуй мармелад, дині і кавун від Gourmand Family. Він такий смачний, що його легко сплутати зі справжніми динею і кавуном. Gourmand Family. В кожному шматочку солодкий настрій. І про синоптичну картину у Кременчуці на 2 серпня і найближчі вихідні. Ранок п'ятниці зустріне хмарним небом, але без опадів. За вікном від 15 до 19 градусів тепла. Вдень продовжить утримуватися хмарна погода, але будуть і прояснення. Стовпчики термометрів зафіксують плюс 23 градуси. У вечірні години мінлива хмарність, на термометрах 19 градусів вище нуля. 3 серпня у Кременчуці протягом усього дня сонце то ховатиметься за хмари, то знову з'являтиметься на горизонті. Температура повітря коливатиметься у межах від ранкових плюс 19 до денних плюс 25 градусів. У неділю 4 серпня у Кременчуці переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вранці на термометрах плюс 19 градусів. Вдень хмари поступово почнуть відступати. Стовпчики термометрів фіксуватимуть комфортні плюс 23 градуси. Опадів синоптики не прогнозують. Вечір потішить ясним небом. На термометрах плюс 20 градусів.